хотів би звернутися до прем'єр-міністра, до президента України в зв'язку з тими ганебними явищами, які вчора відбувалися в Ломачинецькій сільській раді Сокирянського району. Вчора там проходили збори сільської ради, яка використала законопроект про дооб'єднання, і тепер Новодністровська ОТГ буде створена. Це та сама ОТГ, який це злочинне ЦВК цього скликання, неоновлене, відмовляє вже декілька разів у проведенні нових виборів до ОТГ. Але цікаво, що місцеві земельні латифундисти зробили все для того, щоб чинити опір на сільського голову Наталю Михайлівну Петрик, яка з депутатами вирішила провести і це рішення в законний спосіб і об'єднатися з Новодністровськом. Прикро, що місцеві райдержадміністрації, голова його Безкупський, нічого не зробив, навіть не приїхав на ці збори. А до 4-ї години ранку люди, яких збурили місцеві латифундисти, не давали вийти з сесійної зали ні сільському голові, ні сільським депутатам, ні представникам Центру розвитку місцевого самоврядування, ні заступнику голови ОДА Гостюку, який відповідає за децентралізацію, ні навіть засобам масової інформації журналістам. Я вдячний міністру внутрішніх справ Арсену Авакову, тому що органи ГУНП в Чернівецькій області, Національна поліція зробили все, щоб не було кровопролиття. Тому звертаюся до адміністрації президента. Звертаюся до прем'єр-міністра України перевірити дані факти. В разі підтвердження того, що місцеві райдержадміністрації, облдержадміністрації не зробили нічого і свідомо гальмують процес децентралізації, нарешті треба робити кадрові висновки по Чернівецькій області.